літо. А незабаром літо, чарівна й радісна пора, промінням сонечка зігріто. Це ж відпочинок, пісня, гра, в дітей канікули веселі. Та скільки планів та надій, і вже не всидиш у оселі. Летиш на вулицю мерщі, хоч спека там несамовита, та є фонтан або ріка, і бавляться водичці діти, бо манить всіх вода стрімка. А літо й справді дивне диво, тут грози і веселка є, улітку тепло і красиво, стежками казочка снує.